Добрий день, шановні гості та жителі славного міста Володимира Волинського, дорогі учасники фестивалю «Княжинь». Ми вітаємо вас уже на традиційному сімейному безалкогольному фестивалі, де приплітається сива давнина та сьогодення нашого життя. Фестиваль «Княжий». Історія оживає тут. На цю фестивальну сцену ми запрошуємо Володимир Волинський, інструментальний ансамбль «Секвенція», який, використовуючи найдревніші інструменти, відтворить чарівні мелодії середньовічних часів. На території фестивалю уже другий рік поспіль проводився пленер різдбярів. І сьогодні ми хочемо нагородити їх цінними подяками від організаторів нашого фестивалю. Запрошуємо різдбярів на сцену! Отож, висловлюємо вдячність за вашу небайдужість до популяризації української історії. Завдяки вашій роботі володимирчани та гості міста можуть не лише насолодитися відпочинком, а й збагачувати свої знання про нашу історію. Без вашої допомоги «Княжий» не був би таким якісним фестивалем. Отож, подякою нагороджується Василь Легкий. Подякою нагороджується Едуард Андрикевич. Гучніше! Вони багато працювали. Це талановиті майстри. А також подякою нагороджується Іван Халус. Дякуємо вам за вашу працю. Зичимо терпіння, натхнення. Дивуйте далі нас
своїми виробами. А ми ще раз дякуємо і підтримуємо їх. Східнослов'янські племена, від яких походять українці, завжди мали хист до музики. Як доказ цього, на теренах сучасної країни були знайдені первісні музичні інструменти. Одним з таких інструментів глибокої історії є ліра. У репертуарі українських лірників були історичні думи, церковні канти, псалми, українські народні пісні, передусім жартівливі і сатиричні. Традиції українських лірників живуть і донині. На власному досвіді це доводить рівнянин Андрій Ляшук. Йому вдається гармонійно поєднувати музику та історію. Отож, зустрічайте гучними оплесками українського лірника Андрія Ляшука. Хто перший раз в житті бачить колісну ліру? А насправді ліра – це був інструмент, який отримав свій найбільший розвиток якраз на Волині. І у нас ця традиція протрималась найдовше. Є така фотографія, де в Устілузі Стравинський слухає лірника і щось записує. То вважається, що саме балет «Весна священна» Стравинський написав, коли він слухав лірника і записував деякі мелодії, які от співали ці мандрівні незрячі співці, лірники. І от у мене в руках якраз той інструмент, з яким мандрували ці незрячі мандрівні співці. Тут є колесо, яке треться по струнам, видобуває звук. Тому цей інструмент називається колісна ліра. І от таким чином цей інструмент якраз прийшов до нас із середньовіччя. В 14 столітті він виник в Європі як інструмент мандрівних співців. І так він дійшов до України. Ну і першим я для вас заспіваю кант. Кант кінця 18 століття, який називається «Хто кріпко на Бога уповає». Він звучить тією мовою, яка в той час вважалась літературною українською мовою. От недвижим смотрить на вся злоя, йому ні в народі мятежи бідини, не страшен мучитель звіроведини, йому ні в народі мятежи бідини, не страшен мучитель звіроведини. Не розпадеться, ніж сей муж поведа содрогнеться, прах тіло розліє батіше лютий, а духа не може і двинути. О Боже, кріпка я наша село, твоє єдиного сиє діло, без тебе і в тоні ми ужасні, при тобі і самий страх не страшний. На Волині, до речі, ця традиція протрималась дуже довго, аж до кінця 20-го століття майже, тому що вважається, що останнім таким мандрівним лірником був Іван Власюк Старовижівського району. От він помер в 1993 році. І вже в радянські часи застою, у нас все-таки ще існували оці лірники, які мандрували з поводирями і виконували ці пісні. Ще
Глядом чувство є! Є! Один вагон і знову скло.
навіть слів чужих людей, чужих думок та умних ідей. Нам вистачало на метро простих розмов і сміхи до про океан, про берегу, і для нас справді я хочу. Стоп. Готові вони, блін? Це ви так готові? Зараз всі разом з нами, жура. Бля-бля-бля-бля-бля-бля, жура. Бля-бля-бля-бля-бля. Маємо співати, зрозуміли? Готові? Поїхали. Ще раз. Накурила баба. Накурила баба, жура, бля. Накурила баба. Накурила баба, жура, бля. От ясно. Ти так ніколи цілуватися і не навчишся. Не навчишся, якщо не будеш язиком отак от молоти. Бля-бля-бля-бля-бля-бля. Ні, я цьому в окулярах кажу. Це тобі хочу. Чи нормально? Ти задоволений таким от розпілом? Ще раз! Волияки, не позорьтесь. Поїхали. Накурила баба. Накурила баба, жура, бля. Накурила баба. Накурила баба, жура, бля. Стоять, це чия дитина? Не бля-бля-бля, а бля-бля-бля. Розмочикався. Все, поїхали, з самого початку. Thank you.
більше, ніж накрест, зав'язались вузлики і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зінець, я навік тобі застиг. Все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати себе, побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, тобі так багато сторін, я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе. Чому ти настільки красива? Чому в пальці на купах не кричай? Яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, а це все може бути, ти це може бути. Це другої весни, я закинув свої принципи, це буває рідко, але так повільно. Друзі всі старі,